Літо наближається до свого завершення, разом із тим у канікули у школярів закінчуються. А ще кілька днів є у малечі для того, щоб насолодитися відпочинком. Разом з тим у цій порі зазвичай у батьків з'являється чимало клопотів та питань, які потрібно вирішити. Особливо відповідальною є ця пора, якщо в родині є першачок. В цьому випадку батьки підготовку розпочинають заздалегідь, але наскільки це може вдарити по кишені, саме це і вирішив дізнатися наш кмітливий журналіст Андрій Нішин. Літні канікули вже на фінішній прямій, але поки в малечі є кілька днів до школи, їх батьки розв'язують рівняння, як витратитися щонайменше і збирають гроші на школу. Експерти кажуть, цьогоріч укомплектувати дитину до школи вартує на 15% більше, ніж торік. А от якщо у вас першачок, то це взагалі майже розкіш. От, приміром, пані Настя саме збирає сина до школи. Каже, за її підрахунками має витратитися більше 2000 гривень. Ходила по різним магазинам, смотрела, де дешевле, де дороже, вибирала тетрадки, звісно, самые дешевые, все самое дешевое по минимуму. Канцелярия обходится где-то в гривен в 300. Это ручки, тетрадки, обложки. Потом форма на моего сына будет стоить где-то 1200-1300 гривен. Мы еще не покупали, но мы заказали в школе. Обувь тоже, обувь дорого, обувь, хорошая обувь где-то 500-600 гривен. Експерти кажуть, витрати на дівчинку-першачка традиційно більше, ніж на хлопця. За різними оцінками – на 20-40%. От пані Мар'яна саме збирає до школи донечку Яну. Каже, її дівчинка самостійна при обранні потрібних їй приладь. На канцелярські ми витратили 2000, ну, плюс-мінус. Бо нам плюс зошити робочі в нас йшли, і ці бумаги дуже дорогі, плюс форма, там сарафанчик. 500 гривень, кофточка теж 300, піджачок 500, ну так десь, грубо кажучи, 3-4 тисячі. Хоча сама Яночка каже, вона ходить в школу з художнім нахилом і полюбляє малювати, але їй дуже подобається математика. Мені подобається предмет математика. Ми до нього купили книжку і линійку, простий олівець і ручку, і циркуль. Я дуже люблю цей урок, тому що, ну, мені він дуже цікавий. Продавці радять дочекатися кінця серпня. Тоді і вибір буде більше, та й кількість шкільних ярмарків збільшиться. Кажуть, саме перед першим дзвоником можна зекономити до 30% націнки. А ще продавці радять не гнатися за модою, а відтак можна ще й заощадити. Приміром, торік в тренді були портфелі з квітами, а цьогоріч – з орнаментами. Те ж саме із зошитами та іншою канцелярією. Минулорічні залишки можна придбати втричі дешевше. К першому класу у нас є рубашки різних фасонів, цвітів, є Україна, є Турція. Все з натуральних тканей. Є ось такі обманки, жилетка-рубашка. Вона стоїть у нас 325 гривень. Рубашки від 195 гривень і вище. Також у нас представляються піджаки. Дуже круто садяться, можна як в повсякденній житті, так і в школі. Тож, скільки б не коштувала шкільна форма та канцелярські приладдя, Ранок по-київськи бажає, аби ваша дитина приносила в щоденнику гарні оцінки і тішила вас здобутими в школі знаннями.